Логістика ускладнилася, але не так, як би нам хотілося, тому ми маємо ще над чим працювати для того, щоб сама військова амуніція і все необхідне не потрапляло через Крим на ті позиції, які ми хочемо відвоювати на півдні. Тобто паніку ми, як то кажуть, домоглися, тепер треба ще зупинити повністю логістику і скоротити ворогу шлях до поповнення своїх запасів через залізницю.